зустрічали з тортиком, з кульками. Тобто фокус на співробітників, які націлені розвиватися саме у вас. Зараз дуже динамічний ринок. І іноді маємо можливість робити офери навіть після такого етапу, як технічна співбесіда. Можна не потрапити на вакансію, на яку подавався, але можна потрапити на іншу. Не варто курити або щось їсти під час розмови. Поганий досвід – це також досвід. І ми на своїх помилках вчимося. Чому б не розповісти про це? Можна просто записати себе в такий waiting list. Саме в процесі не варто гуглити. Привіт, Лена. Привіт, Таня. Давай для початку, для довідки, я хочу уточнити, в компанії Elex за 2021 рік нараховувалось 1700 співробітників. Насправді вже не така цифра, вже більша цифра. Нас вже більше 2000 співробітників. Наприкінці 2021 року якраз святкували 2000-го нашого співробітника. Це було таке невелике свято в нас у львівському офісі. Зустрічали з тортиком, з кульками. 2000-го співробітника. Так. Круто. І, як я розумію, у вас переважно технічні фахівці. В основному так, звичайно, тому що Elex – це IT-аутсорсингова компанія. Також і розробляємо і власні продукти. Тому, звичайно, більша кількість працівників – це технічні спеціалісти. Але також є і багато департаментів, які повинні підтримувати всіх інженерів. Також є окремий напрям тестувальників, є напрям Project Management Office, багато-багато всіх. Зрозуміло. Я, до речі, дивилася вакансії Елексу і побачила, що дуже багато вакансій, де потрібні фахівці рівня middle-senior, але також є і вакансії для джуніорів та трейні. І мене ось дуже цікавить, в яких випадках наймають саме джуніорів і трейні, і що, чого очікують від цих спеціалістів. Так, звичайно. В нас насправді відкриті вакансії всіх рівнів. І дуже часто відкриваються вакансії для молодших спеціалістів. Це і трейні, і джуніор розробників. І не тільки розробники. Для джуніорів, коли є потреба в клієнта, або є можливості розширити команду, також на майбутнє, якщо є якісь плани в подальшому розвитку, якщо є можливість навчати когось, тобто на проєкті є більш кваліфіковані, більш з більшим досвідом спеціалісти, так, це мідли, сіньори, тоді можемо наймати і трейні, і джуніорів також, тому що до такого рівня спеціалістів, інженерів, ми завжди асайнимо ментора, який буде з ним впродовж як мінімум випробувального терміну, і також і надалі в роботі, тому трейні і джуніорів буде можливість завжди запитати, як правильніше зробити, так? Як запитати, чи взагалі чи правильно він щось робить, чи розуміє. Тому завжди буде порада. Супер, тоді з цим питанням розібралась. І тепер мені ось цікаво запитати тебе про процеси співбесід. Перш за все, кого ви шукаєте в команду глобально, враховуючи ваші цінності, місію компанії? Якщо говорити глобально, так, в загальному, то, звичайно, ми шукаємо людей, націлених на розвиток, які шукають також хорошу атмосферу, яким потрібне спілкування, і вони готові в подальшому навчатися і працювати, і рости. Тому що Elex – це, мабуть, про
про те, що в тебе є крута команда, яка надає тобі багато можливостей для розвитку. Угу. Тобто фокус на співробітників, які націлені розвиватися саме у вас. Тобто залишатися у вас якомога довше. Так, звичайно. Тому навіть в нас і багато вакансій відкрито не на зовнішній пошук, а відкрито всередині компанії для того, щоб показати внутрішнім спеціалістам, так, і інженерам, що ми пропонуємо їм розвиватись в різних напрямках, різні опції, і тому спочатку завжди дивимося всередині компанії, чи є бажаючі. Угу, я зрозуміла. А можеш розповісти про сам процес інтерв'ю, співбесід? Скільки він триває, які там є етапи, плюс-мінуси, і що на них чекає того, хто шукає роботу? Зараз дуже динамічний ринок, дуже велика конкуренція на ринку. Тому компанії також потрібно якось відповідати цій динаміці. Тому ми дуже стараємось надавати фідбеки і приймати рішення вчасно. Вчасно намагаємось це робити в межах одного дня. Звичайно, на це не повинна впливати якість. Тут береться до уваги і якість, і також, щоб було виважене рішення і прийнято дуже швидко. По етапах співбесід. Перше – це розмова з рекрутером, звичайно. Далі є технічна співбесіда з технічним спеціалістом конкретного напрямку. Тут хотіла би виділити, мабуть, нашу особливість – це побудовані центри компетенцій в компанії. І іноді маємо можливість робити офери навіть після такого етапу, як технічна співбесіда, і пропонувати офер і місце саме в напрямку, так, а не на проєкт. Ну, тобто, надалі підбирається проєкт, звичайно, але одразу, якщо ми бачимо, що і кандидату все підходить, і йому подобається, і десь в душі відгукнувся Елекс, і ми бачимо, що з нашої сторони також ніяких немає заперечень, то чому не зробити одразу офер, так? Можна не потрапити на вакансію, на яку подавався, але можна потрапити на іншу. В принципі, так. Можна сказати і так. Далі також є етап як проєктне інтерв'ю, тому що нам дуже важливо, щоб кандидат відчував не тільки добре себе в Елексі, а також познайомився із проєктом, де він саме буде працювати. Іноді ще є етап клієнтське інтерв'ю. Так, це розмова, знайомство з клієнтом, але іноді намагаємось об'єднувати ці етапи. От, і щоб не робити такий довгий період. Тобто одразу навіть з клієнтом знайомиться. Так, шукає іноді роботи. Буває таке. Так. Круто. А можеш розповісти, які поширені помилки пропускають кандидати? Чого не варто робити під час співбесід? Добре. Я б сказала, що дуже важливо ознайомитись з вакансією, з компанією, куди ти йдеш на співбесіду. Тому що приблизно кожен вже розуміє, та, де б він хотів працювати. Може бути таке, що назва компанії гарна, але коли ти прочитаєш там на Доу чи ще десь, то, можливо, це дійсно не та компанія, де ти б хотів працювати. Тому тут важливо ознайомитись з самим описом компанії. Далі також дуже важливо перевірити перед співбесідою такий фізичний інвайрмент. Да? Тобто твій простір, перевірити, щоб в тебе було дуже комфортне місце для проведення співбесіди, щоб це не був там ресторан, припустимо. Також перевірити техніку, щоб було налаштоване відео та аудіо, звук, от, щоб все працювало. Я б ще також порадила не забувати, що це все ж таки співбесіда, це бізнес-спілкування. Тому не варто
або курити, або щось їсти під час розмови, тому що це виглядає більше як так, посиденьки з друзями. Також ще порадила пам'ятати, що вас оцінюють по хард-скілах, по софт-скілах. І, звичайно, важливо говорити про свої досягнення, про свої хороші сторони, але щоб це не перевалювало якусь межу, так? Щоб це якось стосувалося мінімально вакансії, я зрозуміла. До речі, цікаво, як розповідати про досвід роботи попередній, якщо він склався не дуже вдало? Ну, звичайно, є різний досвід. Поганий досвід – це також досвід, і ми на своїх помилках вчимося. Чому б не розповісти про це? Головне, що ти виніс з цього досвіду, які зробив висновки. Розповідати варто про все, і про хороший досвід, і про поганий. Ще дуже така актуальна тема. А зараз багато хто працює віддалено. Якщо, навіть якщо приходиш в нову сферу, є ймовірність, що ти будеш працювати на ремоуті. І ось завжди радять, там, коли влаштовуєшся на нову роботу, ходити з блокнотом, слідкувати, хто там що говорить, приймати досвід від колег. А як адаптуватися і швидше ось адаптуватися в команді і до процесів, якщо працюєш віддалено? Насправді процес адаптації проходить в Елексі дуже м'яко. Рекрутер веде кандидатів до, ну, і вже своїх працівників в Елекс до самого першого робочого дня. Максимально все підготує для того, щоб перший робочий день пройшов якнайлегше. Далі вже підключається HR-менеджер, який надалі вестиме і до якого можна буде запитати всі питання організаційного характеру. Так? Також перші два тижні в Елексі це якраз проходить онбординг, і він дуже такий детальний. Тобто ти знайомишся з процесами, ти знаєш, до кого звернутися в разі якого питання. Завжди... Ну і завжди в тебе є HR-менеджер, так, до якого ти можеш звернутися також. А у вас є співробітники, які тільки влаштовуються і одразу працюють віддалено? Звичайно. Зараз такий ринок, що більшість компаній працює ремоут, і ми вже також звикли до цих реалій. Зараз немає ніяких кордонів, ці обмеження стираються. Там, де є в нас офіси, будь ласка, ви можете приходити і працювати з офісу. І також можна зараз працювати з будь-якої локації, з будь-якого міста, тобто на ремоуті також немає ніяких проблем. І онбординг новеньких в компанії також буває, проходить і ремоут. Угу. Але це ті ж процеси. Теж знайомство з, ну, з HR, з командою. Звичайно, звичайно. Це все зберігається, ці всі процеси зберігають. У Елекс є кемпи, як для внутрішніх співробітників, так і для тих, хто хоче до вас потрапити на роботу, але поки не має достатньо знань. Я хочу, щоб ти трошки розповіла про ці кемпи, за якими напрямками ви там готуєте і як туди потрапити. Так, дійсно, це одна з таких особливостей нашого стафінгу. Елекс передбачає інвестування в навчання молодших спеціалістів. Це навчання проводять працівники Елексу, вже більш досвідчені, звичайно, які можуть поділитися своїм досвідом і також навчати інших. Насправді, дуже багато напрямків по кемпам. Є і .NET кемпи, і по C++, і по Java, і Python, по Information Development. Що для цього потрібно, щоб записатись на кемп? На нашому сайті завжди є інформація про кемпи, і навіть якщо кемп пройшов, можна просто записати себе в такий waiting list. І ми збираємо цей список тих, хто зацікавлений в кемпі на наступний раз. І також, що для цього потрібно? Для цього, в принципі, буде достатньо якихось
або базових знань, або якщо в тебе немає знань, але ти хочеш щось нове вивчити, дійсно. Також дуже важлива – це англійська мова. Тому що в проєктах дуже часто багато спілкування із замовниками, і тут англійська важлива. Угу. Ну, я так розумію, що краще вже мати якісь знання з предмету, тобто вже щось трошки повчити, щоб розуміти плюс-мінус, тоді більше шансів потрапити до вашого кемпу. Ну, в принципі, кемпи – це якраз вони і орієнтовані, щоб навчити трейні, тому тут не обов'язково мати якийсь досвід або знання. Звичайно, якщо, наприклад, ти студент після університету, та, тобі потрібна якась практика, потрібно ще поглиблене якесь вивчення. Будь ласка, записуйся на кемп. Угу. Ну, насправді, з трейні тут досить все зрозуміло, але ось щодо позиції джуніор, то в різних компаніях трохи різне ставлення. Тобто для когось це вже від півроку досвіду, для когось від року. А ось для вас, джуніор, це який досвід роботи і які мають бути плюс-мінус скіли? Якщо говорити про роки досвіду, то тут може бути по-різному. Хтось, маючи півроку, рік досвіду, може навчитися багато чому. А інколи хтось може мати 2 роки досвіду, але насправді не було можливості десь себе проявити або там на легасі-проєкті, так, де немає можливостей для розвитку і своїх навичок. А якщо людина не дуже, ну, не має багато досвіду, але пройшла навчання, наприклад, закінчила курс, то вона може подаватися на позицію трейні чи джуніор? Звичайно, на позицію трейні, тому що джуніор – це також ще набір конкретних скілів, що саме джуніор повинен робити, повинен знати на свій рівень. А якщо у людини є вже якісь роботи, напрацювання в портфоліо, але вона їх зробила під час навчання, ну не під час роботи в якійсь компанії, але вона може щось надати, якісь приклади своїх робіт? Це дуже великий плюс, коли можна подивитися саме на практичні навички, так, як саме пише код. Якщо це можна подивитись десь наглядно, то це дуже добре, це великий плюс. Тобто порада всім робити якісь педпроекти або намагатися вже свої знання десь на практиці застосувати, так, щоб щось показати на співбесіді. Так, так. Це для техексперта навіть, коли він готується до співбесіди, це вже буде такий як приклад, так, як взагалі може працювати, в принципі, далі людина. Супер. Насправді, ти вже почала відповідати на моє останнє запитання. Я хотіла попросити тебе дати поради, як готуватися до співбесіди і що шукати про компанію, щоб зрозуміти, що у вас буде ось цей меч. Так, звичайно. От якраз, як ти сказала, що пошукати про компанію – це дійсно дуже важливо. Тому що буває таке, що ти знаєш, в якій компанії ти хотів би працювати, в якій не хотів би працювати. Тут варто якраз подивитись, тому що, можливо, назва компанії звучить гарно, але сам продукт чи ті проекти, які вона робить, не зовсім те, що тобі потрібно і що тобі підходить. Тому варто ознайомитись. Також варто нагадати собі вимоги до вакансії, перечитати, тому що з деякими вимогами, з чимось ти міг якийсь час не працювати. Тут потрібно буде оновити свої знання. Також така маленька порада. Важливо не хвилюватись, бути впевненим. Тому що варто пам'ятати, що головна ціль співбесіди – це зрозуміти взагалі, чи підходите ви один одному з компанією. І також, коли вже є співбесіда, саме в процесі не варто гуглити. А таке буває? Так, таке буває. І це дійсно видно, коли людина починає гуглити. Навіть коли бувають інтерв'ю без камери, то чути, що є звук клавіш і гуглить. Краще сказати тоді правдиво,
що чогось ти не знаєш, але дуже важливо, щоб спробувати це додумати. Тому що інтерв'юер завжди дивиться на хід думок. Як ти взагалі мислиш? Чи можеш сам дійти до якогось рішення? Супер. Дуже вдячна тобі. Було справді цікаво дізнатися про такі фішки, які допоможуть краще готуватися до співбесіди. Тому бажаю вам і надалі зростати, відкривати нові офіси. Дякую, Таня.